Там на сьогодні зареєстровано 158 виборців. Як ви розумієте, це інтернат, це закритого типу фактично установа, і там голосують 100% виборців. Це старші люди, для яких вибори – це свято. І вони стараються, це є подія, вони долучені до життя держави, вони відчувають себе затребувані, навіть якщо можуть хоч якось пересуватися, вони приходять, спускаються в дільницю, голосують, якщо вони не можуть цього робити, вони голосують в своїх палатах. 158 виборців, 128 бюлетенів. Годину тому вже всі бюлетені були використані, 30 виборців ще не проголосували.